А ми повертаємося до нашої студії. Нещодавно в інтернеті виклали офіційний тизер українського фільму «Кіборги», який має вийти на широкі екрани вже 6 грудня цього року. Дату було обрано не випадково, оскільки саме цього дня Україна відзначає День Збройних Сил України. Режисером стрічки є Ахтем Сейтаблаєв, і за його словами, фільм планували зняти не про війну, а про мир, до якого так прагнули захисники Донецького аеропорту. Чи вдалося втілити задум у життя, запитаємося у сценариста стрічки Наталі Ворожбит. Пані Наталі, доброго ранку. Доброго ранку. Маємо можливість наразі передивитися тизер стрічки, тож увага на екран. Я не зрозумів, там хтось по російському ящику сказав, що аеропорт зелений. Сонце й дим. Мало хто знає. Значить так, слухайте уважно. Тут знаходяться чоловіки, які не здадуть цей аеропорт, поки живі. Що буде завтра? Ваша задача – вірити в нас і молитися. А ще – готувати поляну. Тому що скоро всі ми повернемось, нову країну будувати. А в костра. Аеропорт наш, котики. Слава Україні! Тизер вийшов, на мою думку, дуже потужним. Показує вже одразу, так. Мурахи шкіру, так, і важко правда. На душі. Написати такий сценарій, знаходячись у Києві, мені здається, просто неможливо. Угу. Чи можливо? Де перебували у той момент? Коли замовили, перебували, звісно, в Києві. І парадокс був у тому, що аеропорт ще утримувався, бо це був 15-й рік, зима, коли до мене звернувся Ахтем і Іванна. І, звісно, перше бажання було відмовитися, але потім все-таки це виклик серйозний, хочеться долучитися будь-яким чином, розділити цю трагедію, цю біль там, з нашими солдатами, з народом. І тому я погодилась, і, звісно, я погодилась за умови, що мені нададуть належних консультантів, що мене познайомлять з людьми, і я зможу спілкуватися саме безпосередньо з тими людьми, які захищали аеропорт, і максимально наблизитися до тих місць. Ну, тобто я з консультантом їздила в зону АТО і спілкувалася з військовими і тут, і там. І звісно, все одно неможливо написати на 100% там правдиво. По-перше, я там не була, по-друге, я жінка, і ну, війна – це не те, що мене цікавить, знаєте, мені не цікаво грати. І коли мені малювали хлопці на серветках план аеропорту, деяка зброя стоїть, чим одна зброя відрізняється від іншої, розумієте? Вся ця інформація для мене була просто настільки нова в моєму житті. Космічна якась. Космічна, так. Да, і тому я зосередилась на людських стосунках. Це те, в чому я розбираюсь, це те, що я розумію, і мені по-справжньому це цікаво. Сценарій почали писати одразу по гарячих слідам, чи все ж таки ви дочекалися, поки все вляжеться в вас самих, і вже тоді видали ось це на папір? Ні, ну і досі не вляглося. Не було змоги чекати, тому що було замовлення, були терміни, коли треба робити. Єдине, що, оскільки я не знала, коли ці події завершаться, вони завершились у лютому, то воно логічно так. Я не назбирала до лютого достатньо матеріалу. Я його назбирала тільки до кінця весни, тобто 15-го року. І коли вже був необхідний обсяг, тоді сіла писати. Ось. У фільмі відтворюється така хронологія тих подій. Все ж таки, він більш художній чи документальний? Тут така складна річ зараз. Ну, важко говорити, що це на 100% художнє кіно, тому що воно дійсно, всі історії основані на реальних історіях. Кожен персонаж має прототипа одного-двох. Але зроблено це художнім методом. Да? Це дійсно актори, які... Це актори грають. Да? І це не документальне кіно. Тут така...
ну, мікс, і мені здається, це дуже правильно було саме робити, бо часто критикують, говорять, що ще рано, ще не можна, а я думаю, що поки воно болить, поки воно живе, і поки ці хлопці, вони не відрефлексували ці події, вони віддали по гарячим слідам, в них ще не було такого відношення, і в мене ще не було ніякого відношення, крім співчуття, да, і бажання зрозуміти, що там відбулось. Воно, можливо, вийде чесніше, і тим паче, що старались з усіх сил не ставити якихось конкретних оцінок, уникати ідеології, не робити пропагандистське кіно таке, а дійсно про людей, про стосунки. Про... Тому що, я думаю, кожен чоловік, який не пішов на війну, він задавав собі питання, а як би я там себе почував, а що б я переживав, а як пережити цей жах, а як це, а як побут. А жінки, які сидять і думають, як там наші хлопчики, в якому побуті, як вони взагалі, хто повернеться до нас. І мені здається, от такі фільми тим... також важливі, от заради чого, щоб кожен був, долучився яким, хоч якимсь чином. До кіборги, до речі, були на майданчику знімальному? Чи консультували якимось чином акторів? Обов'язково, обов'язково. І їздили просто цілими, так би мовити, ну, збиралися кіборги, їхали, дивилися групами. Да, і були, там прекрасний художник цього фільму, він зробив такі декорації, що кіборги заходили або плакали, або просто в них був шок. І я бачила, коли були, ну, сцени, де обстріли, то як вони ховалися. Перша в них була емоція, рефлекс. Сховатися, настільки все було по-справжньому. Правдиво, по-справжньому. І, звісно, що це художня реальність, але максимально всі старались, викладались, бо всі відчували відповідальність. Дійсно, коли приходять консультанти і тобі розповідають, ні, так не можна награвати, да? Ну, так справді, цей герой не міг говорити. Відповідальність у акторів величезна, передати ті почуття, ті події, скажімо так, своїми діями, своїми емоціями на обличчі, щоб це було справді правдоподібно. 50 мільйонів гривень оцінювали бюджет фільму, чи вклалися в них, хто став спонсором? Знаєте, ну ці питання не до сценариста, це до продюсера, можливо, до режисера. Та я не знаю. Я знаю, що завжди грошей не вистачає. Я знаю, що Держкіно підтримало дуже сильно, підтримало компанію «Київстар». І я не знаю ще хто. Я не можу зараз. Як, до речі, вам працювалося з режисером фільму Ахтемом Сейтаблаєвим? Чи знайшли одразу спільну мову, чи все ж були такі от підводні камені, які доводилося обходити? Ви знаєте, ну, якщо вони були, я їх не помітила. Мені розповідали, що коли на перших зустрічах, звісно, коли на мене вони дивились, вони думали, як вона напише про війну, да? І перший синопсис їх не переконав, наскільки, мені потім вже розповідали, але коли він зі мною спілкувався, в нього навіть він не моргнув, він був дуже, дуже коректний, дуже милий і дуже доброзичливий. І дійсно відбулася зміна, коли він прочитав першу серію, бо спочатку ми розбивали це на 4 серії. Тоді він, ну, написав мені дуже багато хороших слів, і виникла повна довіра. І наступні там сценарії він приймався вже просто, ну, дуже, дуже по-доброму, дуже щиро. І нас, ну, це дуже приємний досвід співпраці з Ахтемом. Пані Наталя, ви пишете такі художні тексти і керуєте документальним театром. Чому не навпаки? Чому я не знімаю документальне кіно? Ну, якось так склалося просто, розумієте? І не художній театр. От, да, от дивно, дійсно. Я... Тому що вчилась на драматургії, починала з художніх текстів. І насправді мені цікавіше писати художні тексти. Але я зрозуміла, що без документального підходу до цього в мене нічого не вийде. Тобто я, всі мої тексти художні, вони засновані на якихось реальних життєвих історіях. Мене ніщо так не надихає, як життя. І тому це в мене дуже тісно пов'язано. Але життя мені, ну, просто мені достатньо театру в цьому сенсі, щоб... і мені як художнику все-таки важливо висловлюватися особисто, не тільки... ну, показувати документ. Ви якось в одному зі своїх інтерв'ю сказали, що любите вибивати глядача із зони комфорту. А, власне, ми такі, знаєте, вже всі стали товстошкірі, мені здається, і після всіх подій, і після всього, що ми бачили, нам уже дуже складно реагувати на якісь події. І до яких методів дійдеться, щоб все ж таки вивести ось те, що людину всередині? Людину з зони комфорту, так. Так.
Ну, насправді, театральний, наприклад, глядач, він дуже цнотливий, він не звик в театрі говорити на гострі теми. І тому його дуже легко вибити. Один матюк і все, і він буде плюватися, виходити, хлопати дверима. Якась дуже інтимна подробиця з життя героя, він теж буде закривати очі. Угу. Якась гостра тема, болюча. І глядач виходить дійсно збентежений, він не звик, що зі сцени, з ним про це. В маршрутці він на це не звертає уваги. А він коли? Закривається телефоном і таке інше. А коли ти сидиш і повинен реагувати якось як на мистецтво, то зовсім інша реакція. І дуже легко вибити нашого українського глядача. На якомусь сенсі європейський глядач більш товстошкірий, тому що вони вже давно цю межу відвертості і вони весь час пробують говорити, йдуть в якісь такі невідомі, досліджують. Та. А в нас... Насправді працює. У нас ще все попереду. Так, в нас ще все попереду. Дякуємо вам, пані Наталі. Обов'язково очікуємо. Я думаю, вся країна очікуватиме на такий серйозний і дуже, напевно, дуже, ну, дуже серйозний насправді. Дуже фільм. Наш дуже, фільм. Дуже наш фільм. Так. Дякуємо вам, що завітали до нашої студії. Я ж нагадаю про фільм «Кіборги», який вийде на широкі екрани вже 6 грудня. Нам розповідала сценарист Наталя Ворожбит.